Цікаво новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Четверті всеукраїнські змагання зі швидкісного складання кубика Рубика відбудуться сьогодні і завтра у Тернополі. На участь зареєструвалися близько 150 спортсменів з різних областей України, каже організатор Дмитро Дем'яненко. Вони були змагатися між собою в 5 дисциплінах. Це кубик Рубика 3×3, 2×2, 4×4, мегамінкс та пірамінкс. Змагання триватиме 2 дні. Першого дня буде 3×3, 4×4 мегамінкс, другого дня буде 2×2 і пірамінкс. Більше про змагання дивіться о 19:00 і на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні другий день другого відкритого конкурсу піаністів на батьківщині Василя Барвінського. У ньому беруть участь 23 учні музичних шкіл, студенти училищ та коледжів. Змагання проходять серед трьох вікових категорій. Учасники від 9 до 12 років, від 13 до 15 років і від 16 до 19 років, повідомила організатор конкурсу Лариса Римар. Організовують його благодійний фонд «Соломія», а також Тернопільський музичний коледж імені Крушельницької. Програма досить складна і дуже рафінована. Вона вимагає володіння різними стилями, вона вимагає доволі високого віртуозного рівня і, відповідно, художнього, тому що музику Василя Барвінського дуже непросто виконувати. Вона має свої особливі секрети і свій особливий чар. І хто до цього доторкнеться, той буде переможцем. Є три вікові категорії, не поділені по віку. Спочатку учні музичних шкіл, потім діти віком 13-15 років. Я так зрозуміла, що є і першокурсники, і ще музичні школи, і потім студенти музичних коледжів до 19 років. Цей конкурс проводиться такий юнацький, і в програмі у всіх учасників 4 позиції до виконання. Це є поліфонія Баха, це є перша частина класичної сонати, віртуозний етюд і твір Барвінського. Український композитор, піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-му склав збірку 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948-го був заарештований і отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели 2017 року. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорозі ожеледиться. Вітер північно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря від 2 градусів морозу до 3 тепла. Завтра в області також хмарно з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиться, вітер південно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 4 до 9 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Вдалого вам дня і хорошого настрою. До зустрічі!